7 на годинниках. Час поговорити про перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на сході країни минулої доби. У напрямку Нью-Йорка та Новоолександрівки ворог вів вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Противник застосовує важкі міномети навіть і посеред дня. Армійці кажуть, усе через нещодавні ротації у ворожому війську. Наш Руслан Сміщук поспілкувався з українськими оборонцями. Луганщина, українські позиції навпроти тимчасово окупованого Первомайська. Це стабільно напружений напрямок. Ворог влаштував потужний обстріл наших оборонців. Було трошки навіть вдачно таке, деякі моменти. З мінометів стріляли, з стрілецької зброї. По-різному буває. Гатили з заборонених мінометів просто посеред білого дня, що зазвичай відбувається нечасто, розповідають армійці. Після влучання перших мін ворог дещо коригував вогонь і атакував знову. 14.30 був перший прильот, це були міни. Перший, другий без 15. І так в течение дня, потім, після обіду, почався обстріл. Обстріл був мінометний, потім гранатомети, СПГ ще додали. Вояки розповідають, супротивник обстріляв майже всю смугу їхньої відповідальності, накриваючи і центр, і фланги. Утім, без особливого результату. Що сусідні позиції зліва і справа, ну, іменно, по, можна сказати, по всьому нашому розмежуванню. В пределах слышно було, що 5-10 кілометрів від нас ложились. Таку активність пов'язують із нещодавньою ротацією ворога. Навпроти українських позицій до бою стали свіжі сили. За останній період, там, останній тиждень часу, тобто, ну, такі обстріли, вони якби регулярно відбуваються часто. Невдовзі маємо нагоду пересвідчитися в цьому особисто. Зав'язується черговий стрілецький бій. І це тоді, коли тут, поблизу передової, постійно чергують патрулі ОБСЄ. І якщо на інших напрямках це часто стримує супротивника, то тут – ні. Спостерігачі, які є, воно, ну, ніяк не впливає на них, взагалі ніяк. Тобто вони, то, що вони задумали, то вони і роблять. Значить, вони задумали, там обстріл має бути в такій-то годині, значить, він і буде тут. Що ж до загальної ситуації на лінії фронту, за минулу добу кількість ворожих обстрілів дещо збільшилася. Однак без поранених і втрат серед українських вояків. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Президенти США та України Джо Байден і Володимир Зеленський сьогодні проведуть телефонні перемовини. Нагадаю, 7 грудня Байден уже поговорив із Путіним. Напередодні Зеленський позитивно оцінив результати переговорів американського та російського президентів. Докладніше пообіцяв розповісти після особистої розмови з Байденом. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди, Сполучені Штати, підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Росія зіткнеться з масштабними наслідками у разі нападу на Україну. Таке заявив голова МЗС Франції Жан-Ів Ледріан. За його словами, йдеться про безпрецедентні санкції, від запровадження яких західні країни відмовилися 2014 року. Обговорити зростання напруги на українському кордоні найближчими днями планує президент Франції. Еммануель Макрон проведе розмову з Володимиром Зеленським, повідомляють у Єлисейському палаці. У планах і розмова з Путіним. Термінове обговорення українського питання влаштували у британському парламенті. Депутати викликали на засідання представника Міністерства закордонних справ країни, щоб дізнатися про дії уряду в разі нападу РФ на Україну. Тож, як реагуватиме Велика Британія на можливе вторгнення? З Лондона розкаже Світлана Чернецька. Зазвичай порядок денний парламенту готують завчасно, але в разі термінових подій депутатам дозволено вносити зміни. Зокрема, за згоди спікера можна невідкладно викликати на трибуну будь-якого міністра чи заступника. Цього разу причиною для нагальних дебатів стало українське питання.
Путін намагатиметься досягти трьох цілей за час останнього десятиліття при владі. По-перше, розчленувати Україну. Влітку він сам говорив, що не поважає її кордони. По-друге, розгромити єдність НАТО. І по-третє, зацементувати російську ідентичність як держави, що є ворожою та протилежною Заходові. Саме консерватор Боб Сілі став ініціатором термінового обговорення. Каже, уже за кілька тижнів може розгорітися масштабна війна в Східній Європі. Тож Велика Британія має бути готовою до швидкої відповіді на ситуацію. І в уряді із цим погоджується. Велика Британія має чітку позицію. Будь-яке воєнне вторгнення до України було б стратегічною помилкою. Російському уряду слід очікувати серйозних наслідків. Щоправда, депутати так і не почули, як далеко готовий зайти уряд в питанні майбутніх санкцій. Парламентарі наполягають, що бити треба по найболючіших місцях. Насамперед, це зупинка газопроводу «Північний потік-2», який іде в обхід України. І бути готовими до такого радикального кроку, як від'єднання Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. А паралельно треба посилювати допомогу Україні. Чи не вважає уряд, що потрібно збільшити підтримку не лише українських сил на Донбасі, але й тих, хто захищає українські порти Чорного моря від можливого вторгнення з окупованого Криму? Лише за минулий рік Лондон надав Києву понад 50 мільйонів доларів допомоги, а британські вояки провели тренування за участі приблизно 20 тисяч українських солдатів та офіцерів. Росія повинна дотримуватися принципів і зобов'язань ОБСЄ, які вона підписала за власної згоди і які порушує, посилюючи агресію щодо України. Уряд також запевнив, що й далі підтримуватиме вступ України до НАТО і тісно співпрацюватиме з Києвом. Наприклад, міністри закордонних справ двох країн зустрінуться в новому форматі. Уперше у Лондоні відбувається так званий британсько-український стратегічний діалог. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Росія не дозволила в Гаазі допитувати свого офіцера у справі MH17. Йдеться про командира 53-ї зенітної бригади в Курську Сергія Мушкаєва. Саме цій бригаді належить ЗРК «Бук», з якого, за даними міжнародної слідчої групи, збили Боїнг рейсу MH17. Суддя вирішив, що через неможливість допиту на цьому додаткове розслідування завершено. Нагадаю, Боїнг малайзійських авіаліній, що прямував із Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий над окупованою Донеччиною у липні 2014 року. Загинув всі 298 людей на борту. Суд у Гаазі розпочав слухання у цій справі торік у березні. На півдні Індії розбився гелікоптер. Загинули 13 людей. Серед них міністр оборони Білін Рават. Він разом із дружиною та підлеглими прямував до військового коледжу, аби виголосити промову перед студентами. Після падіння спалахнула пожежа, вижила одна людина. Причини авіакатастрофи з'ясовують. Це не перший вертоліт російського виробництва, який зазнав аварії останнім часом. Минулого місяця в Азербайджані під час тренувального польоту російського Мі-17 загинуло 14 осіб. Шторм Барра охопив Велику Британію та Ірландію. Одна людина загинула. Літня жінка впала з мосту, її знесло в річку. Вздовж узбережжя Ірландії утворювалися великі хвилі. Подекуди вітер досягав швидкості 130 км на годину. Унаслідок негоди близько 49 тисяч будинків залишилися без електроенергії. Більшість шкіл закрили. На півночі Англії та в Південній Шотландії випав сніг. Там скасували деякі залізничні рейси, перекрили прибережні автошляхи. За 2 мільйони 900 тисяч доларів продали шпагу та пістолети Наполеона на аукціоні. Торги відбувалися в американському Рок-Айленді, штат Іллінойс. Покупець побажав залишитися анонімним. Із молотка пішла шпага та 5 пістолетів французького імператора. Їх для Наполеона виготовили на заводі у Версалі. Саме цю зброю Бонапарт носив під час військового перевороту у Франції у 1799 році, як прийшов до влади. І на цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на 8:00. Повертайтеся.